Доброго дня! Уявіть, верстат та інструмент, які дозволяють обробляти за один прохід 45 мм. Пластина, що істотно збільшує продуктивність порівняно з напайними різцями. Компанія Tegotec пропонує широкий вибір пластин для чорнової обробки на великих подачах або зняття великого припуску за один прохід. В залежності від потреб виробництва та можливостей обладнання, в номенклатурі компанії є пластини з довжиною ріжучої кромки у 19, 25, 31, 40 та 50 мм. Але перед цим рекомендуємо обов'язково перевірити необхідну для обробки потужність, аби такий інструмент не зупинив верстат або навіть не нашкодив виробництву. Посилання на додаток ви знайдете в описі до цього відео. Вказавши всього декілька параметрів, ви зможете швидко розрахувати потужність для певного виду обробки, а також проаналізувати відповідність верстату даним вимогам. Найбільший варіант, що є у компанії Tegotec, це прямокутна з двома типами стружколамаючої геометрії пластина з довжиною ріжучої кромки у 50 мм. Саме ці пластини створені для зняття припуску до 45 мм на сторону. Пластини з глухими отворами встановлюються на державку за рахунок двох важелів. Перевага такої концепції полягає у тому, що посадкове місце не забруднюється стружкою та не має слабкі місця в зоні отворів, що ставить її на перше місце у надважкій чорновій обробці. 40-мм пластина має зовсім іншу концепцію. Одна форма пластини, але можливість змінювати сплав, дозволяють обробляти стальні заготовки на глибину до 40 мм як на удар, так і при безперервному режимі. Ця пластина з двома ріжучими кромками за рахунок своєї криволінійної поверхні розрахована на верстати без надпотужних двигунів. Але для потреб, які не забезпечують пластини 25-го габариту, передбачений збільшений варіант з довжиною ріжучої кромки 31 мм. Якщо порівнювати звичні для усіх пластини у вигляді ромбів та квадратів 19 та 25 розмірів, то компанія Tegotec має чим здивувати навіть у цьому. На перший погляд, односторонні пластини працюють добре, але кількість кромок вдвічі менша в порівнянні з двосторонніми пластинами. В той час, як на двосторонні пластини не можна давати велике навантаження за рахунок невеликого контакту з підкладною. Тому фахівці компанії Tegotec зробили рішення, що задовольнить потреби і тих, хто працює, та й тих, хто рахує. Одна пластина на одній стороні має чорновий стружколам, а на іншій чистову геометрію, яка буде доречною при обробці до 5 мм на сторону. Розрізняти призначення стружколамів по сталі не важко. Вони характеризуються не тільки міцністю кромки, але і потужністю на верстат. Всі ці пластини мають варіанти як із одностороннім стружколамом, так і з двома. Також для нержавіючих сталей є особлива геометрія з гострими кутами, що мінімізує навантаження при обробці важкооброблюваних матеріалів. А в чому ж різниця між пластинами? Чому так добре працюють пластини, де стружколамаюча геометрія тільки з однієї сторони? Якщо розглянути форму односторонніх пластин, то ми бачимо, що стружколами на односторонній пластині мають глибокі канавки та довільну форму малюнка, для того, щоб можна було знімати великий припуск за прохід та контролювати відведення стружки та тепла. А опорна поверхня – це 90% рівної ділянки, що забезпечує ідеальну площу контакту з підкладною пластиною. А ось двосторонні пластини з подвійною кількістю кромок повинні мати місце як для канавки під відведення стружки, так і площу для контакту під підкладну пластину. Таким чином можна уявити, що ріжуча частина двосторонніх пластин знаходиться у повітрі, тому при агресивних режимах краще працюють односторонні пластини, в інших випадках двосторонні. Більше інформації можете побачити за посиланням під цим відео. До нових зустрічей!